Любов не потребує слів. Любові очі є жага і поклик душ, нестямний, звихрений, наперекір усім законам, хіба то може бути гріх. Тож Бог не тільки душу дав, а й тіло, розум і бажання творити музику удвох, летіти шаленіючи сп'яніло, у пливу пристрастей натхнення, де час, закони всі безвладні, де раціо вже не панує, де жертва не слова, душа, ім'я вогню життя, що має народитись. Знаєш, Анна, коли мене
забирали до війська, вони сказали мені: «Ти йди собі, Михайле, Анна не буде твоєю, хоч би нам довелося її закопати живцем у могилу». Так ти не гніваєшся на мене? Ганно, що ти? Любиш мене, Анна? Михайле! Ти що навіть не смій до мене так говорити? Я шлюбна жінка, я чоловіка маю! А що таке чоловік? Мені є. А завтра може і не бути. Що, мовчи? Мовчи, навіть нічого слова не смій думати від формого чоловіка. Але якби його не було, то ти... Чого ти прийшов? Чого ти хочеш від мене? Богом тобі клянуся, що я не хотів. Їй Богу не хотів. Я не знаю. Чи то Бог, чи то зла доля мене привели до вас. Ну що, Анно? Поговорила ти зі своїм старим знайомим? Адже я знаю, що ви колись любились. Чи одні та дурниці чоловікові по голові стріляли, поки молодий був? То куди вже мені давні любощі згадувати? Ти, Миколо, вибачай за слово, але якась твоя жінка прикисла. Напевно, міцно в руках тримаєш, так? Я цього не знаю, але те, що їй сумно коло мене, то це точно. То я ж кажу, Миколо, напевно, міцно в руках тримаєш, так? Міцно? Миколо, задоволюйте, давайте собі руки вас заарештовувати! За що мене арештовуєте? Ви самі, певно, ліпше знаєте, вчора ввечері в корчмі всіх жидів було вирізано. От бачить моя душа, я не винен! Винен! Не винен! Винен! Не винен! Я кажу, винен! Ти що, Михайло, він не винен? Ти що, він комаху на гребене образи? Ти щоб чоловіка вбити? Ти мене вбив! Мене вбив! Мене зробив нещасливим! Так що ж ти від мене хочеш? Кохання! Кохання, Анно! Хай собі озираються. Але ж стидно.
Так ти йдеш чи ні? Що ж я маю робити? І танцювати зі мною будеш? Боже, дай мені сили. Анна була моїм одиноким щастям, моїм скарбом. А ти вкрав те щастя у мене. Микола, ти вкрав моє! Я вкрав твоє щастя? Господи, чи то весь світ догорі ногами повертається? Я вкрав твоє щастя, люди! Ви чуєте? Я вкрав його щастя, я злодій. Ні. Брешеш. Це я тобі його вкрав. Чуєш? Тобі. Чуєш? Господи!